А пане Романе, що ж там за таке депо у Мелітополі, що там весь час щось вибухає? Ну, ми бачимо і знаємо про постійні постріли наших систем по території Русні окупованої. В Мелітополі не тільки завжди прилітає по логістичним шляхам, по складам боєприпасів, скупчення військ, тому бавовна вона завжди була, є і буде, і нехай навіть не сподівається, що щось буде спокійно. Так, тим більше, що погода вже починає покращуватися, весна, все розквітає, бавовна в тому числі. А до речі, кажуть, що вони там викопали при цьому якийсь гігантський просто окоп 70 кілометрів. Якось це їм допоможе впоратися із тим, з чим вони зараз стикаються? Ну, вони окопуються стабільно щодня. Нещодавно були опубліковані знімки з Максара, де було видно дуже багато фортифікаційних нових зведень, окопів. Тому вони бояться, вони окопуються і, можливо, не знаю, там готуються до оборони, хоча їм краще втікти, тому що живого місця там точно не залишиться. Ну, бачите, все одно вони залишаються. Що їх там тримає? Ну, по-перше, Мелітополь і взагалі та частина окупованої території для них дуже важлива, адже це, в першу чергу, сухопутний коридор між Донбасом і Кримом. Це були вологі мрії Путіна, то вони для цього і в більшості випадків створили цю всю операцію, тому що це була їхня мета, і вони спокійно звідти, впевнені, не підуть. Вони готуються до оборони, але час покаже. А загалом, якщо говорити про ситуацію на нашому півдні, то зокрема, були окремі повідомлення про те, що переміщуються, вони трошки відходять нібито на лівобережжі Херсонщини, ну, аби не потрапляти під удари нашої артилерії. Зараз є якісь у нас передумови чи ознаки того, що ворог може якісь жести доброї волі здійснити? Вони постійно здійснюють якісь переміщення, це відбуваються якісь ротації, якісь зосередження концентрації військ на якомусь там напрямку, місті, селі, тобто поки ніяких жестів доброї волі не видно, і це потрібно розуміти, що просто так вони звідки не підуть. Угу, так, вони дійсно там тримають. Проте водночас, я так розумію, на відміну від східного плацдарму на півдні зараз, ну от окрім тих жахливих обстрілів, якими вони тероризують населення на деокупованих територіях, на підконтрольних територіях, ну можна сказати, нема. Чи є якісь зіткнення, вони там якісь наступальні дії можуть готувати? Вони прощупують потрошку оборону, як і завжди, намагаються десь пролізти окремими групами, але як такого просування немає, там постійно йдуть артилерійські бої, постійно йдуть обстріли, але якщо з нашого боку це обстріли по військовим об'єктам, скупчення військ, то як ми бачимо, Русня постійно обстрілює наші міста, села, знищуючи цивільну інфраструктуру і вбиваючи цивільних людей. Так, до речі, бавовна також була і у Токмаку, саме звідти тероризують обстрілами Запоріжжя тривалий час. Чи зараз якось зменшилася інтенсивність цих обстрілів? Ну, як ми бачимо, нещодавно було знову обстріляно Запоріжжя. Зараз, ось нещодавно, ну це не стосується півдня, але прилетіло і в Слов'янськ, тобто Русня обстрілює всюди. Вона обстрілює просто безжалісно саме по цивільним об'єктам, і наші війська стараються це присікати, виявляти, де стріляють, і відповідно відповідати вогнем. А так, і до речі, ще залишається все ж частина Миколаївської області, фактично не деокупована, називаємо це так, Інбурнська коса. Були окремі її від оперативного командування Південь коментарі щодо цього. Також достатньо такий був інтригуючий допис від голови Миколаївської ОВА у телеграмі. Зараз можемо сказати, яка там ситуація, чи залишається там рашистське угрупування? Ну, як ви бачите на мапі, та частина окупована, але з приводу Кінбурзької коси я б утримався якихось коментарів. Там Збройні сили працюють, і результати ми вже побачимо, коли вони там будуть. То там багато розповідати не варто.
Так, ну звичайно, що під час війни взагалі. А зайве треба дуже слідкувати за словами, і зайве сказати можна дуже і дуже легко. А так, тоді до інших тем переходимо. Величезні втрати рашистських спецпризначенців змінили динаміку війни. Принаймні, такий висновок зробило видання The Washington Post із посиланням на нібито злиті документи Пентагону, зазначають, що російське це угрупування, командування надмірно покладається на спецпідрозділи, які брали участь у війні у складі піхотних формувань, які, як і українські, зазнали величезних втрат. Зазвичай спецпризначенцям доручають таємні місії з високим ступенем ризику, наприклад, захопити президента. Втім, рашистські командири віддали наказ елітним військовим вступати у прямий бій. В документах не сказано, скільки спецпризначенців вбили чи поранили в Україні, однак, посилаючись на перехоплення розвідки, відомо, що тільки один підрозділ 346-й втратив майже всю бригаду, 750 людей. Ну і загалом це вже не вперше лунає інформація про те, що рашистські так звані елітні війська беруть участь у боях, в тому числі біля Бахмуту були такі повідомлення від британської розвідки. Загалом, чи можемо ми зараз сказати, що участь тих так званих елітних підрозділів, професійних військових якось змінила ситуацію на фронті? Ну, зараз ми бачимо в Бахмуті застосування не тільки вагнерівців, а вже й спецпідрозділів, спецназ, десантники. Тому вони все-таки вносять якісь корективи в попередні їхні дії, адже якщо раніше зеки і просто набрані люди просто з різних місць давили м'ясом і вмирали, то люди, які мають досвід, вони воюють більш обережніше, більш професійніше, але все рівно вони вмирають дуже великою кількістю, потрапляють в полон. Тому що наші збройні сили, наші сили оборони більш досвідченіші, більш яскравіші на полі бою. І ми досі тримаємо оборону в Бахмуті, попри їх застосування. Тому, як показує практика, вони є, але вони нічого суттєво не змінюють. Так, як бачимо, натомість у Бахмуті ситуація зараз дійсно непроста. Останніми днями посилилися артилерійські обстріли, достатньо серйозні. Бачимо, що і важку техніку ворог почав туди вже так теж протягом тижня-двох підтягати. І тиск у бік залізниці посилився. Що вони хочуть? Вони зараз хочуть цю залізницю захопити, аби підвозити туди боєприпаси, особовий склад. В чому там зараз ситуація? Ну, вони закріпляються на кожній вулиці, яку займають. І от буквально декілька хвилин назад на нашій мапі вийшло оновлення з приводу залізниці. В центрі міста йдуть дуже важкі бої. І, по суті, ми втратили наразі елеватор. Русня намагається перейти на іншу сторону залізниці. Її було там помічено. Відповідно, тиск збільшується з кожним днем все більше і більше. І, ну, там використання залізниці зараз як такої не буде, тому що вона розбита, по ній постійно прилітає. Наші війська контролюють з боку аеророзвідки, артобстрілів, коли Русня заходить, там намагається закріпитися. У них це поки сильно не виходить, але вони тиснуть з великою силою і бої дуже активно продовжуються. При цьому також повідомляється про те, що на Авдіївський напрямок достатньо активно вони підтягують резерви, намагаються там закріпитися, в тому числі на трасі на захід від Новобахмутівки, у Первомайському та Мар'їнці також тривають зараз бої. Біля Вугледару ворог намагається штурмові дії відновити. Зараз, я так розумію, якась активність у них почалася. Вони до чергової дати тепер Великодня якісь намагаються показати господарю Кремля результати. Я б не сказав, тому що в Бахмуті інтенсивність боїв не знижується, тобто вона була постійно. Концентрація військ на Авдіївському напрямку також постійно відбувається. Вони намагаються десь прощупувати нашу оборону, вони збираються. В лоб у них Авдіївку брати не виходить, тому вони, як ви бачите на мапі, намагаються її обійти. Але вже який день і тиждень і місяць наші війська тримаються там, тобто це теж не новина з приводу концентрації. Мар'їнку вони просто стирають з лиця землі, і так само Первомайськ, там йдуть дуже важкі бої, вони тиснуть з усіх боків, намагаються закріпитися, прощупувати оборону. Зараз почала активність на Вугледарському напрямку, там вони зайняли ось так само по оновленню, яке відбулося декілька хвилин назад,
вони зайняли там посадочку, тобто вони пощупують з усіх сторін. Там раніше вони намагалися прийти з заходу, потім вони там в лоб намагалися. Ми пам'ятаємо ті всі відео знищення техніки великій кількості. Зараз вони вже східніше намагаються протиснутися, тобто постійно такі якісь просування, постійно якісь намагання прощупати і прорвати нашу оборону. Це теж не новина. Ну і на Креміній так само відбуваються такі бойові дії активні, обстріли, намагання просунутися хоч десь, там прощупати нашу оборону. Це відбувається постійно, відбувалося. І так само на Білогорівці зараз відбулися такі трошки несуттєві, неприємні зміни. Але я сподіваюся і впевнений, що наші війська відіб'ють ту територію і повернуть те, як було до цього. А так, при цьому інститут вивчення війни висловив таку думку, що рашисти більше не здатні проводити кілька великих наступальних операцій одночасно. Через це доводиться їм обирати, штурмувати одне місто чи інше. Ну, як ознаку, аналітики порахували недавнє перекидання рашистських солдатів з-під Авдіївки у район Бахмуту. Чи ви погоджуєтеся з думкою, що немає зараз у рашистів резервів, аби на всіх напрямках посилити і активізуватися? Я не знаю, звідки інститут вивчення війни взяв цю інформацію, що вони не можуть, тому що зараз починається активність знов на Вугледарському напрямку. Вони концентрують на Авдіївському напрямку і постійно там намагаються на трасі східніше Новобахмутівки закріпитися. Вони постійно атакують на Кремінній, постійно десь прощупують. Ну, тобто це не якісь масштабні атаки, а вони намагаються десь там якусь посадку взяти, якийсь опорний пункт. То це постійний штурм і постійна активність. І ми бачимо Бахмут, який, хоч і силами вагнерівців, але ми помічаємо там уже чим далі, тим більше регулярів. Вони штурмують, атакують. Тобто, ну, якісь наступальні дії вони йдуть всюди, дуже величезний фронт активності, але ми їх стримуємо, і тому що русні дуже багато. Хоч вони вмирають пачками, але їх дуже багато. І якісь штурми, якісь активності, вони йдуть по всій лінії зіткнення. Ну так, і їдуть вони, вочевидь, ми бачимо теж пачками. І тут теж після цих змін до їхніх законів про повістки, мабуть, теж там може щось посилитися у них. А я вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Вас вже мушу відпускати. Кажу вам до нових зустрічей в нашому ефірі. Дякуємо Дякую. також за ваш проект, за вашу роботу, яка дуже і дуже зараз багатьом допомагає залишатися в курсі подій. Нагадую, Роман Погорілий, співзасновник веб-сайту DeepState, до нас долучився.